Жуль Верн 80 днів навколо світу Розділ перший, де укладається взаємна угода, згідно з якою паспорту наймається на службу до Філеаса Фога. У будинку номер 7 на Севіль Роу Берлінгтон Гарденс у тому самому, де 1814 року помер Шередан, у 1872 році мешкав Філіас Фог, есквайр. Хоча ця людина всіляко намагалася не привертати до себе увагу, його вважали великим оригіналом і найпомітнішим членом лондонського реформ клубу. Відтак одного з найвидатніших ораторів, що своїм талантом прославляли Англію. Змінив той самий Філеас Фог, людина загадкова, про яку знали лише те, що він належав до англійського вищого світу, був чудово вихований і гарний вроду. Подейкували, що він скидався на Байрона, однак лише обличчям, обидві ноги в нього були здорові, але то був Байрон із вусами і бакенбардами, Байрон безпристрасний, котрий міг би прожити не старіючи тисячу років. Філеас Фог, без сумніву, був англійцем, проте цілком, ймовірно, не був уродженцем Лондона. Його ніколи не бачили на біржі чи в банку у жодній з контор Ситі. Лондонські причали й доки ніколи не приймали корабля, що належав би судновласникові Філеасові Фогу. Ім'я цього джентльмена не зазначалося в списках ніякого урядового комітету. Навіть згадки про нього не було ні в колегії адвокатів, ні корпораціях юристів темпля, Лінкольна чи Грея. Він ніколи не виступав ані в канцелярському суді, ані в суді королівської лави, ані в шаховій палаті, ані в церковному суді. Він не був промисловцем, негоціантом, купцем чи землевласником. Він не мав стосунку до Британського королівського товариства, Лондонського інституту, Інституту прикладного мистецтва. Інституту Рассела, Інституту західних літератур, інституту права ні, нарешті до Інституту наук і мистецтв, що перебувають під високим покровительством її величності королеви. Не належав він також до жодного з численних товариств, які набули поширення в столиці Англії від музичного до ентомологічного товариства, заснованого переважно з метою винищення комах шкідників. Філеас Фок був лише членом реформ клубу. На запитання цікавих, як цей загадковий джентльмен увійшов до такої поважної асоціації, слід відповісти його обрали за рекомендацією братів берінгів, у яких йому було відкрито поточний рахунок. Той факт, що його чеки справно і вчасно сплачувалися, додавав йому ваги в суспільстві. Чи був Філеас Фок багатієм? безсумнівно. Та як він нажив свої статки? На це питання не могли відповісти навіть найобізнаніші люди, а містер Фок був останнім, до кого доречно звертатися по такій відомості. Він не був марнотратом, але й скупим його не назвеш, адже для здійснення якоїсь шляхетної чи корисної справи він мовчки і зазвичай анонімно надавав допомогу. Словом, важко навіть уявити менш товариську людину він говорив рівно стільки, скільки було потрібно. І ця мовчазність лише додавала таємничості його персоні. Тим часом його життя було у всіх на очах, однак він із такою математичною точністю день у день робив те саме, що незадоволена уява мимоволі шукала собі поживи поза межами цього видимого життя. Чи подорожував він? Цілком можливо, бо ніхто краще за нього не знався на мапі земної кулі. Не було такого пункту, навіть дуже віддаленого, про якого він не мав би найточніших відомостей. Не раз, за допомогою кількох коротких, але зрозумілих зауважень йому вдавалося припинити нескінченні суперечки, що точилися в клубі стосовно зниклих мандрівників. Він називав найімовірніший результат справи, і подальший розвиток подій незмінно підтверджував його припущення, ніби Філеас Фог мав дар ясновиця. Здавалося, ця людина встигла побувати всюди, принаймні подумки. Проте було достеменно відомо, що він уже багато років не полишав Лондона. Ті, хто мав честь знати його ближче, стверджували, що його можна зустріти тільки по дорозі з будинку до клубу або назад, і ніде більше. У клубі Філас Фок лише читав газети і грав у віст. Він часто вигравав у цій мовчазній грі, що вельми пасувала його натурі. Утім, виграш ніколи не осідав у його гаманці, а становив леву в частку благодійних пожертв. Слід зауважити, що містер Фок взагалі грав не заради виграшу. Гра для нього була змаганням, боротьбою з певними труднощами, але боротьбою, що не потребує ані руху, ані зміни місця, а тому не вельми стомливою, і це цілком відповідало його натурі. Наскільки відомо, Філеас Фок був неодружений і не мав дітей. Що трапляється навіть із найповажнішими людьми, і не мав ані рідних, ані друзів, що воістину буває рідко. Він жив самітником у своєму будинку на Севіль-Роу, куди ніхто не навідувався. Його особисте життя ніколи не було предметом обговорення. Прислужувала йому лише одна людина снідав і обідав він у клубі в суворо визначений час завжди в тій самій залі і за тим самим столиком. Не пригощаючи своїх партнерів по грі і не запрошуючи нікого зі сторонніх. Точно о півночі він повертався додому, ніколи не заночовував у розкішних комфортабельних кімнатах, які з цією метою реформ клуб надає своїм членам. Години з десять на добу він проводив у будинку або в ліжку, або за туалетом. Якщо вже філеас Фок прогулювався, то незмінно міряв своїми рівними кроками приймальну залу клубу вистелену мозаїчним паркетом або ходив круглою галереєю, увінчаною куполом із блакитного скла, що тримається на двадцяти іонічних колонах із червоного порфіру. Кухні, комори, буфети, рибні коші і молочні клуби забезпечували його найкращою провізією, клубні лакеї, мовчазні, пафосні постаті в чорних фраках і черевиках на повстяній підошві. Прислужували йому, подаючи страви у вишуканому порцеляновому посуді. Стіл був накритий чудовим саксонським полотном, сервірований старовинним кришталем, призначеним для шері, портвейну чи кларету, настояного на кориці, на гвоздиці, і нарешті до столу подавали лід, гордість клубу, що надавав цим напоям приємної свіжості. Його з величезними витратами доставляли до Лондона просто з американських озер. Якщо людину, яка веде такий спосіб життя, називають диваком, то варто визнати, що дивацтво річ доволі приємна. Будинок на севілі Роу не назвеш розкішним, але з поміж інших він вирізнявся комфортабельністю. До того ж, за незмінних звичок хазяїна, обов'язки прислуги були зовсім нескладні. Однак Філеас Фок вимагав від свого єдиного слуги виняткової точності й акуратності. Саме того дня, 2 жовтня, він звільнив свого слугу Джемса Форстера, який завинив у тому, що приніс своєму хазяїнові воду для гоління нагріту до 84 градусів за Фаренгейтом замість 86. і тепер він чекав на нового слугу, який мав з'явитися між 11 і пів на 12 ранку. Філеас Фокс сидів у кріслі, звівши п'ятий, ніби солдат на параді. Він сперся руками на коліна, виструнчився, підвів голову і стежив за рухом стрілки годинника на каміні, що одночасно показував години, хвилини, секунди, день тижня, число, місяць і рік. Рівно пів на дванадцяту, містер Фок, за звичкою, повинен був вийти з будинку і вирушити до реформ клубу. Цієї ж хвилини пролунав стукіт у двері маленької вітальні, де перебував Філеас Фок. З'явився звільнений Джемс Фостер. Новий слуга, доповів він. У кімнату з поклоном увійшов молодий чоловік років тридцяти. Ви француз і вас звуть Джоном? запитав Філеас Фок. Жан, з вашого дозволу, відповів новоприбулий. Жан паспорту. Цим прізвиськом охрестили мене давно. І воно доводить, що я здатен викрутитися з будь-якої халепи. Я вважаю себе чесною людиною, пане, але, щиро кажучи, змінив чимало професій. Я був мандрівним співаком, наїзником у цирку, вольтежував і танцював на дроті, потім, аби краще застосувати свої вміння, став викладачем гімнастики і, нарешті, був старшим пожежним у Парижі. До мого послужного списку внесено кілька великих пожеж. Та ось уже п'ять років, як я полишив Францію, і, щоб пізнати принади домашнього життя, служу в Англії лакеєм. Залишившись без місця і довідавшись, що містер Філеас Фог – найакуратніша людина і найвідоміший сидень у Сполученому Королівстві, я прийшов сюди з надією зажити в спокої і забути про те, що я збусь паспорту. Ви мені підходите паспорту, відповів джентльмен. Мені вас рекомендували, і в мене про вас гарні відгуки, чи відомі вам мої умови? Так, пане, гаразд, котра година на вашому годиннику? Одинадцята година двадцять дві хвилини, відповів паспорту, витягаючи з глибокої жилетної кишені великого срібного годинника. Ваш відстає, зауважив містер Фок. Даруйте, пане, але це неможливо. Він відстає на чотири хвилини. Але це не має значення достатньо встановити розбіжність. Отже, з цієї миті, тобто з 11 години 29 хвилин ранку середи, 2 жовтня 1872 року, ви в мене на службі. Промовивши це, Фок підвівся, взяв лівою рукою капелюха, звичним рухом надягнув його на голову і вийшов із кімнати. Не додавши жодного слова. Паспорту чув, як гримнули зовнішні двері. Це вийшов його новий хазяїн. Потім вони гримнули ще раз це пішов його попередник Джемс Форстер. Паспорту залишився сам у будинку на Севіль-Роу. Розділ другий, у якому паспорту переконується, що нарешті знайшов свій ідеал. Слово честі! промовив трохи стропілий паспорту. Таких живчиків, як мій новий хазяїн, я зустрічав лише в Мадам Чусо. Тут доречно пояснити, що живчики Мадам Тюсо це воскові фігури, досить популярні в Лондоні, яким, далебі, бракує лише дару мовлення, щоб вважатися живими. За кілька хвилин розмови з Філіосом Фогом. Паспорту встиг побіжно, проте пильно роздивитися свого майбутнього хазяїна. То був чоловік років сорока, високий на зріст, з гарним шляхетним обличчям, прикрашеним білявими вусами і бакенбардами, на чолі жодної зморшки, колір обличчя матовий, зуби бездоганні. Його зовнішність навіть не псувала певна огрядність. Здавалося, він досконало володів тим, що фізіономіста називали спокоєм у русі, особливістю властивою людям, які діють, а не базікають. Незворушний, флегматичний, з ясним, безпристрасним поглядом він був уособленням типу холоднокровного англійця, таких людей нерідко зустрічаєш у Сполученому Королівстві, і Анжеліка Кауфман блискавично, хоча й трохи академічно. Відтворює їх на своїх малюнках. За будь-яких життєвих обставин така людина незмінно залишається врівноваженою, всі частини її тіла правильно припасовані, настільки ж точно вивірені, як хронометр фірми Лерой або Ерншоу. І справді, Фок був уособленням точності, що можна було визначити за його руками і ногами, адже в людини, як і у тварини, Кінцівка є кращими виразниками її пристрастей. Філеас Фог належав до числа тих математично точних людей, які ніколи не поспішають, завжди і всюди встигають вчасно, заощаджуючи при цьому кожний рух. Він ніколи не ступив зайвого кроку і завжди йшов найкоротшим шляхом. Не дозволяючи собі роздиратися на всі біч, він не робив жодного непотрібного жесту його ніколи не бачили збудженим чи пригніченим. Його можна вважати найнеквапливішою і водночас найакуратнішою людиною в світі. Зрозуміло, що така людина жила самотньо, і, якщо можна так висловитися, поза суспільними зв'язками. Він знав, що в житті хоч-не-хоч хоч доводиться, як то кажуть, тертися поміж людей, а поза як терця сповільнює рух, він тримався осторонь від усіх. Щодо Жана на прізвисько паспорту. Справжнього парижанина аж до кінчиків волосся, то він уже п'ять років жив в Англії на посаді слуги і марно шукав собі в Лондоні хазяїна, до якого міг би звикнути. Паспарту не був схожий на жодного з тих фронтенів або маскарілів із самовпевненим і холодним поглядом, які ходять із задертими носами і розправленими плечима та поводяться як безсоромні нахаби. Ні. Паспарту був добрий молодий чоловік, з привітним обличчям і повними губами, завжди готовими щось скуштувати або когось поцілувати, лагідний, послужливий і з симпатичною округлою головою, яку хотілося б бачити на плечах друга. У нього були блакитні очі, рум'яні щоки, такі пухкі, що він мав змогу милуватися власними вилицями. Високий назріст, широкі груди і потужна мускулатура, він вирізнявся Геркулесовою силою, яку ще з малку розвинув постійними вправами. Його темне волосся завжди було скуйовджене. Якщо античні скульптори знали 18 способів укладати волосся мінерви, то паспорту знав лише один спосіб упорядкувати свою чуприну два-три змахи гребінцем, і зачіска готова. Заздалегідь прогнозувати, чи уживеться цей моторний парубійко з філасом фогом, не дозволяла елементарна розсудливість, чи стане паспорту тим бездоганно акуратним слугою, якого потребував його хазяїн. Дати відповідь, напевне, можна буде лише згодом. Паспорту, провівши, як відомо, досить брухливу молодість, тепер жадав спокою. Наслухавшись про англійську методичність і безпристрасність, що увійшла в приказку англійських джентльменів, він вирушив пошукати щастя в Англії. Але дотепер доля йому не усміхалася. Він змінив із десяток місць, однак ніде довго не затримувався. Усюди хазяї були норовливі, погано ставились, шукали пригод або часто переїжджали з місця на місце. Це не задовольняло паспорту. Його останній хазяїн, член парламенту, молодий лорд Лонгсфері, після ночей, проведений в устричних залах гаймаркета, досить часто повертався додому на плечах полісменів. Паспорту, прагнучи насамперед зберегти повагу до свого хазяїна, ризикнув зробити йому кілька шанобливих зауважень, які були прийняті з осудом, і паспорту покинув його. Тим часом до нього дійшли чутки, що Філеас Фог есквайр шукає слугу. Він розвідав про цього джентльмена людина, що веде такий розмірений спосіб життя, завжди ночує вдома, не подорожує, ніколи не залишає будинку навіть на добу, стовідсотково підходила паспорту. Він вирушив до Філеаса Фога і влаштувався на службу за вже відомих читачеві обставин. Отже, годинник пробив пів на дванадцяту. Паспорту був сам у будинку на Севіль Роу. Він одразу ж узявся оглядати нове житло і обдивився його всюди, від горища до підвалу. Йому сподобався цей чистий, добре влаштований, пристойний, суворий пуританський будинок. Він скидався на равликову черепашку, але на черепашку, що освітлюється і опалюється газом. На третьому поверсі паспорту легко знайшов відведену йому кімнату. Вона цілком його задовольнила. За допомогою електричних дзвінків і переговірних трубок вона була сполучена з кімнатами другого і першого поверхів. На каміні стояв електричний годинник, з'єднаний з годинником у спальні Фога. і обидва маятники вдаряли одночасно аж до секунди. Це саме про мене, це саме про мене, повторював паспорту. У своїй кімнаті над годинником він помітив пришпилений до стіни аркуш паперу. Це був розклад його щоденних обов'язків. Паспорту прочитав його. Тут було докладно зазначено все, чого вимагали від слуги з восьмої ранку, коли прокидався Філеас Фок. І до пів на дванадцяту, коли він виходив із будинку і вирушав снідати до реформ клубу. Чай з підсмаженим хлібом о восьмій годині двадцять хвилини. Вода для гоління о 9 годині тридцять сім хвилин, за двадцять хвилин десята зачіска і так далі. І далі, з пів на дванадцяту ранку до півночі, пори, коли пунктуальний джентльмен лягав, усе було розписано, передбачено, впорядковано. Паспорту із задоволенням перечитав цей розклад і став зазубрювати його на пам'ять. Щодо гардеробу джентльмена, то він був прекрасно дібраний і утримувався в чудовому стані. Кожна пара штанів, фрак чи жилет мали порядковий номер, зазначений у вхідному або вихідному реєстрі, із вказівкою дати, коли залежно від сезону, їх належало вдягати. Так само зразково утримувалося і взуття. Словом, цей будинок на Севіль-Роу Роу. Храм безладу за часів знаного, але не путящого Шередана тепер був комфортабельно обставлений і свідчив простаток. У будинку не було бібліотеки і книг, бо містер Фог не мав у них потреби. Реформ клуб надавав у розпорядження своїх членів дві бібліотеки в одній були книжки з красного письменства, в іншій з питань права й політики. У спальні філеаса Фога. Стояла середньої величини вогнетривка шафа, що чудово захищала цінності, які в ній зберігалися, від пожежі та злодіїв. У будинку не тримали зброї ні мисливської, ні військової, що було свідченням мирного способу життя хазяїна. Роздивившись до найдрібніших подробиць своє нове житло, паспорту потер руки, розплився у широкій усмішці і радісно мовив Це мені до вподоби. Це саме про мене. Ми чудово поладнаємо з містером Фогом. Який сидень. Справжнє втілення точності. Не людина, а машина. То що ж, я не проти служити машині. Розділ третій. У якому зав'язується бесіда, що може дорого коштувати Філеасові Фогу. Філеас Фог вийшов зі свого будинку на Севель Роу о пів на дванадцяту. І, відлічивши 575 кроків правою ногою і 576 лівою, дістався реформ клубу. Цей величний будинок у упелмел коштував не менше трьох мільйонів. Філгас Фок попрямував просто до їдальні, всі дев'ять вікон, якої виходили в прекрасний сад. Осінь уже позолотила його дерева. Він зайняв своє звичне місце за столиком, на якому вже стояв його прибор. Сніданок складався із закусок, відвареної риби, приправленої чудовим соусом, розбіфа з кров'ю з грибною підливою, пирога з ревеном і агрусом та шматка честерського сиру. Все це запив кількома чашками чудового чаю, вирощеного спеціально на замовлення реформ клубу. О 12.47 Наш джентльмен пройшов до великого салону, розкішної кімнати, обвішеної картинами в дорогих рамах. Там слуга подав йому свіжий номер газети Таймс, і Філас Фок старанно розрізав його аркуші, виявивши при цьому вправність, що свідчить про давню звичку до такої доволі складної операції. За цією газетою Філа Фок провів час до 3 години 45 хвилин. Вивчення стандарта тривало до обіду. Обід був подібний до сніданку і відрізнявся від нього лише королівським британським соусом на додачу. О двадцять хвилин по шостій наш джентльмен повернувся до великого салону і поринув у читання Морнінг Кронікл. За півгодини в залі з'явилися кілька членів реформ клубу і підійшли до розпаленого каміна. То були партнери містера Фога, такі самі затяті гравці у віст інженер Ендрю Стюарт, банкіри Джон Селіван і Семюал Фалентин, бровар Томас Фленаган. І готь'є Ральф, один із адміністраторів англійського банку. Всі люди заможні й шановані навіть у цьому клубі, серед членів якого трапляються промислові і фінансові тузи. Ну, Ральфе, як справи з крадіжкою? запитав Томас Фленаган. Що ж, банкові, очевидно, доведеться попрощатися зі своїми грішми, зауважив Ендрю Стюарт. А я сподіваюся, що ми все таки впіймаємо злодія, заперечив Готьє Ральф. Ми послали спритних поліцейських агентів в Америку і Європу в усі найголовніші портові міста, так що цьому панові важко буде вислизнути. То виходить, прикмети злодія відомі? запитав Ендрю Стюарт. Почнімо з того, що це не злодій, серйозно відповів Готьє Ральф. Як молодчик, що поцупив 55 тисяч фунтів стерлінгів банківськими білетами на злодій? Ні, повторив Готьє Ральф. То це ділок? Запитав Джон Селіван. Кронікл запевняє, що це джентльмен. Ці слова належали Філеасові Фогу, голова якого вигулькнула за стосу навалених газет. Він привітався зі своїми партнерами, ті у свою чергу привітали його. Подія, про яку йшлося і яку з таким захопленням обсмоктували всі газети Сполученого Королівства, трапилася три дні тому. 29 вересня пачку банківських білетів на величезну суму, 55 тисяч фунтів стерлінгів – викрали з конторки головного касира англійського банку. На здивовані запитання, як могла статися ця крадіжка, помічник банківського управителя Готія Ральф обмежувався такою відповіддю: Тієї миті касир вносив до списку надходжень 3 шилінги і 6 пенців, зовсім не встежеш». Щоб обставини цієї справи стали зрозумілішими слухачеві, доречно пояснити, що чудова установа з назвою англійський банк ревно оберігає чесне ім'я своїх клієнтів, і тому немає ні охорони, ні навіть град. Золото, срібло, банкноти всюди лежать відкрито і надані, так би мовити, на милість першого ліпшого зайди. Хіба припустимо сумніватися в чесності своїх відвідувачів? Один із пильних спостережників англійських темпераментів оповідав навіть про такий випадок. Якось в одній із зал банку його зацікавив золотий зливок за важке 7 чи 8 фунтів, що лежав на конторці. Він узяв його, оглянув і передав сусідові. Той іншому, так що зливок, переходячи з рук у руки, зник у глибині темного коридору і повернувся на своє місце лише за півгодини. Причому касир навіть не підвів голови. Але 29 вересня все було інакше пачка банківських білетів не повернулася на своє місце, і коли чудовий годинник, що висів у відділі чекових операцій, пробив п'яту годину, час закінчення роботи, англійському банкові нічого не залишалося, як внести ці 55 тисяч фунтів стерлінгів у графу збитків. Після встановлення факту крадіжки у найбільші порти Ліверпуль, Глазго, Гавр, Суец, Суець, Бринзині, Нью-Йорк та інші розіслали детективів, дібраних із лав найспритніших агентів відділу розшуку. В разі успіху їм було обіцяно премію у 2000 фунтів стерлінгів і ще 5% від знайденої суми. Детективам доручили ретельно стежити за всіма новоприбулими і від'їжджими мандрівниками. Як стверджувала газета Morning Chronicle, можна припустити, що особа, яка вчинила крадіжку, не входила до жодної злочинницької ватаги Англії. Того дня, 29 вересня, багато свідків бачили, як добре вдягнений, поважний, на вигляд, джентльмен із чудовими манерами походжав у залі виплат, де скоїлася крадіжка. Слідчим пощастило досить точно встановити прикмети цього пана. Їх негайно ж розіслали всім детективам Сполученого Королівства і континенту. Деякі проникливі розуми, зокрема Госьє Ральф, мали тверде переконання, що злодієві не вислузнути. Легко уявити, що ця подія була в центрі уваги Лондона і всієї Англії. Про неї гаряче сперечалися, обговорювали можливий успіх або невдачу дій столичної поліції. Не дивно, що й серед членів реформ клубу точилися подібні розмови. Тим паче, що один зі співрозмовників був помічником банківського управителя. Високоповажний готьєра Альф і на йоту не сумнівався в позитивних результатах пошуків, вважаючи, що призначена премія неабияк стимулюватиме запопадливість і кмітливість агентів. Однак його колега Ендрю Стюарт категорично не поділяв цієї впевненості. Суперечка тривала і за картярським столом. Стюарт сидів проти Фленагана, Фалентин проти Філеаса Фога. Під час гри партнери не розмовляли, але між роберами бесіда поновлювалася з дедалі більшим запалом. Я переконаний, сказав Ендрю Стюарт, що всі шанси на боці злодія спретний парубок, що й казати. Оце вже зась, відповів Ральф. Немає жодної країни, де він би міг сховатися. Це як? Куди ж йому, по-вашому податися? Не знаю, відповів Ендрю Стюарт, але в усякому разі світ великий. Колись був великий, упівголосу зауважив Філеас Фок. Зніміть, додав він, простягаючи колоду Томасові Фленагану. На час робера суперечка вщухла, але незабаром Ендрю Стюарт поновив її. Що значить колись? запитав він. Чи, може, земля зменшилася? Безперечно, відповів Готьє Ральф, я згоден із містером Фогом. Земля зменшилася, якщо тепер її можна об'їхати в десятеро швидше, ніж сто років тому, а це в даному випадку пришвидшить пошуки. І полегшить утечу злодієві. Містере Стюарт, ваш хід, мовив Філеас Фог. Та недовірливий Стюарт не вгамувався, і після закінчення партії знову повернувся до теми. Треба визнати, містере Ральф, сказав він, ви обрали справді кумедний спосіб довести зменшення розмірів землі. Отже, раз її тепер можна об'їхати за три місяці. Лише за вісімдесят днів, зауважив Філеас Фок. Справді, панове, підхопив Джон Селіван. За вісімдесят днів. Відтоді як було відкрито рух між Роталем і Аллахабадом та велику індійську залізницю. Ось розрахунки Морнін Кронікл. З Лондона до Суеца через Монсеніс і Брендезі, Потягом і пакетботом. 7 Сім днів із Суеца до Бомбея пакетботом. 13 Тринадцять днів з Бомбея до Калькути потягом. Три дні з Калькути до Гонконгу, Китай пакетботом. 13 Тринадцять днів з Гонконгу до Йокагами, Японія пакетботом. 6 Шість днів з Йокагами до Сан-Франциско пакетботом. Двадцять два дні Сан-Франциско до Нью-Йорка потягом, сім днів з Нью-Йорка до Лондона, пакетботом і потягом, дев'ять днів усього вісімдесят днів. Так, вісімдесят днів. вигукнув Ендрю Стюарт через неуважність скидаючи козир. Але тут не враховано погану погоду: зустрічні вітри, корабельні аварії, залізничні катастрофи тощо. Все це враховано. Відповів Фог, роблячи хід, бо цього разу суперечка точилася вже під час гри. Навіть коли індуси або індіанці розберуть рейки, гарячкував Ендрю Стюарт, якщо вони зупинять поїзд, пограбують вагони, скальпують пасажирів. Усе це враховано, повторив Фог і оголосив, кидаючи карти на стіл. Два старших козирі». Ендрю Стюарт, чия черга була здавати. Зібрав карти зі словами. Теоретично ви маєте рацію, містере Фок, але на практиці. І на практиці також, містере Стюарт. Хотів би я подивитися, як це у вас вийде? Це від вас залежить, їдьмо разом. Боронь, Боже. вигукнув Стюарт. Але заставляюся на чотири тисячі фунтів, що подорож за таких умов неможлива. Навпаки, цілком можлива, заперечив містер Фок. То здійсніть її. Навколо світу за вісімдесят днів. Так, охоче, коли? Негайно. Це божевілля. крикнув Ендрю Стюарт, якого вже почала дратувати впертість партнера. Краще продовжуймо гру. В такому разі здайте заново, зауважив Філеас Фок. Ви припустилися помилки під час здавання. Ендрю Стюарт гарячково зібрав карти і раптом жбурнув їх на стіл. Гаразд, містере Фок, я ставлю чотири тисячі фунтів. Любий Стюарте, сказав Валентин, вгамуйтеся, адже це жарт. Коли я закладаюсь, то це не жарт, відповів Ендрю Стюарт. Гаразд, сказав містер Фок. Потім, повернувшись до своїх партнерів, додав: У мене лежить двадцять тисяч фунтів стерлінгів у банку братів Берінгів. Я охочу ризикну цією сумою. Двадцять тисяч фунтів. вигукнув Джон Селіван. Двадцять тисяч фунтів, які ви можете втратити через непередбачену затримку. Нічого непередбачуваного не буває, спокійно відповів Філеас Фок. Містере Фок, але вісімдесят днів термін мінімальний. Добре використаного мінімуму цілком достатньо. Але щоб не спізнитися, вам доведеться з математичною точністю перескакувати з потяга на пакетбот і з пакетбота на потяг. Я і зроблю це з математичною точністю. Це просто жарт. Справжній англієць ніколи не жартує, якщо йдеться про таку серйозну річ, як парі, відповів Філеас Фок. Заставляюся на 20 тисяч фунтів проти кожного охочого. Що об'їду навколо земної кулі не більше, ніж за вісімдесят днів, тобто за тисячу годин або сто п'ятнадцять тисяч двісті хвилин. Приймаєте парі? «Приймаємо», – відповіли Стюарт, Фалентин, Селіван, Фленаган і Ральф, порадившись між собою. Гаразд, підсумував містер Фок. Потяг до дувра вирушає о восьмій сорок п'ять. Я поїду цим потягом. Сьогодні ввечері? перепитав Стюарт. Так, сьогодні ввечері, відповів Філас Фок. Отже, додав він, глянувши на кишеньковий календар. Сьогодні в нас середа, 2 жовтня. Я повинен повернутися в Лондон у цю саму залу реформ клубу в суботу ввечері, 21 грудня о 8 годині 45 хвилин. Інакше 20 тисяч фунтів стерлінгів які нині лежать на моєму поточному рахунку в банку братів Берінгів, по праву і справедливості належатимуть вам, панове. Ось чек на цю суму. Протокол парі було складено і одразу підписано шістьма зацікавленими особами. Філеас Фок залишався незворушним. Зрозуміло, він бився об заклад не для того, щоб виграти гроші. Він поставив 20 тисяч фунтів половину своїх статків, бо передбачав, що другу половину йому можливо доведеться витратити, аби успішно довести до кінця свій важкий, щоб не сказати нездійсненний намір. Що ж до його суперників, то їх бентежив не розмір ставки, а сумнів у тому, чи порядно приймати парі на таких умовах. З настанням сьомої години партнери запропонували містерові Фогу припинити гру, щоб той мав час підготуватися до подорожі. Я завжди готовий, відповідав непохитний джентльмен, здаючи карти. Дзвінки козирі, сказав він. Ваш хід, містере Стюарте. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.